Замах на Сергія Скрипаля стурбував і НАТО. Про це заявив очільник Альянсу Єнс Столтенберг. НАТО підтримує контакти з Лондоном щодо розслідування, адже Великобританія – один із головних союзників. За інформацією британської газети Daily Telegraph, сторони обговорюють застосування 5-ї статті статуту Північно-Атлантичного блоку про спільну оборону. Згідно із документом, атаку проти однієї країни Альянсу розглядають як напад на весь Альянс.